Поїхали на музичну арт-виставку в Сполучені Штати, а викликали фурор картинами про війну в Україні. Художниці-сестри Іщук настільки перейнялися ситуацією в Україні під час російської агресії, що перенесли свої переживання на полотно. І саме цими картинами найбільше цікавилися відвідувачі виставки. Мета дівчат не лише просвітницька, а й доброчинна – допомога родинам в'язнів Кремля. Як саме і чим художниці вражатимуть далі – в сюжеті Олени Стецюк. Це Ольга та Віра, або просто Мед Твінс. Художниці-близнята захоплюються панк-рок-культурою та працюють з американськими музикантами. Та війна в Україні внесла свої корективи у їхню творчість. На музичній виставці в Лос-Анджелесі дівчата серед іншого представили ось цей триптих – картини 3 етапів гібридної війни в Україні. Це щось, що прийшло до нас якимось неприроднім шляхом, через обман, дезінформацію, пропаганду. І ті люди, які принесли війну в наше життя, вони приховують своє обличчя, приховують своє айдентіті, і вони намагаються вести нас в оману. Гібридна війна триває вже 5-й рік, і про це друга картина. Ця війна розділила Україну. Більшість розважається та відпочиває, і лише невелика частина війною живе. Чоловік на фронті, жінка з дитиною наодинці з проблемами. Через цю роботу, цю алегорію ми намагалися дати зрозуміти людям, що під час гібридної війни ти не можеш сприймати ці прості речі в житті, вони тобі не цікаві, ти просто їх не сприймаєш. А ті люди, які продовжують жити звичайним життям і не знають, що таке війна, і не пережили в своєму житті, вони не розуміють тебе. А тепер країна-агресорка намагається нав'язати нам гібридний мир, розповідають художниці. На фінальній картині триптиху фігура у масці дарує квіти з могили полеглих героїв. Тому, хто за неї доглядає, це такий собі символ дружби. Це гібридний мир, який нав'язується нам, який нав'язується Україні через неповагу до загиблих, через неповагу до тієї трагедії, яка сталася в родинах українців та кримських татар, яку просто неможливо прийняти порядній людині. Ідею триптиху виношували кілька років. Це особисті переживання мисткинь. А втілили на полотні менше, ніж за тиждень. Спочатку це були ескізи, потім відскановані зображення у комп'ютері та підбір кольорів, розповідають Оля та Віра. В Лос-Анджелес полетіли полотна, написані акрилом, і вони викликали найбільший ажіотаж серед відвідувачів. 2 картини придбало американське подружжя. Кошти дівчата передали на добру справу – підтримку родин політв'язнів. Цих в'язнів багато, як українців, так і кримських татар. І ми просто розуміємо те, що не усі ці люди однаково матеріально забезпечені. І, можливо, комусь треба негайно поїхати або негайно наняти адвоката. Нехай ці гроші будуть на такі потреби просто. Ці картини у вигляді постерів може придбати кожен охочий та підтримати тим самим родини в'язнів Кремля. Та є вже нові ідеї для творчості, теж із гострим соціальним меседжем. Мед Твінс хочуть розповісти усьому світу через свої постери про реалії російської агресії в Україні та анексії Криму. Ці нові роботи будуть незвичайні і дуже емоційні. Саме через відчуття художниці хочуть у малюнках передати усі жахіття, що переживають українці. Це дуже сильна і серйозна тема для художньої роботи, для того, щоб спробувати якось символічно передати це просто в одній картинці. До слова, депортацією кримських татар та боротьбою народу художниці зацікавилися завдяки мемуарам дисидента-генерала Петра Григоренка. Навіть зачитують улюблені фрагменти. Кажуть, історія повторюється і варто вчитися на її помилках. Українцям, тим паче молодим українцям, їм потрібні герої, їм потрібні супергерої, як в американської культури. А Григоренко, він дійсно супергерой. Це суперська людина, це розумна, шляхетна, горда і крута людина. Ну просто круто прочитати про те, як він давав чосу НКВДшникам, КГБ. Навіть це. І ми маємо мрію, можливо, в майбутньому зробити графічну новелу на основі його автобіографії. Простими словами, комікси про його життя. Перші замальовки вже є. Дівчата кажуть, нині вивчають мемуари Петра Григоренка саме англійською мовою, бо про Україну має знати увесь світ. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.